Хлопці, чому знову запалили шини? Чому знову запалили шини? А хто його знає? Не знаю, просто хотіли продемонструвати, щоб дим йшов на берег. Але Тобто- він нікуди не йде. Але тобто перемир'я планувалося, так? Планувалося до 8-ї, поки приїде Кличко. Він сказав, що приїде і вже розкаже, що робити далі. Але поки що його не видно. Цей батюшка, що був з ним, він казав, що Кличко йому вже подзвонив і сказав, що їде. Їде вже, так, Кличко? Так, але це вже було давно і досі його не видно. Я зрозуміло. Це так І- би показовий, так? Так, це показало, але люди вже втрачають терпіння, особливо ті, що стоять там на перших барикадах, вони вже кажуть, що починаються збори.